Привіт, подивіться, який стильний, суперкласний комплект для дівчинки від Робінзона. Дуже класний маємо колір, а також мінімалістичний принт. В складі 95% бавовни, тому матеріал м'який і приємний на дотик. Спереду дві ось такі прорізні кишеньки і довгі зручні рукавчики на руки манжети. Всередині у нас далека махрова нитка, вона буде приємною до тіла малюка. І маємо ось такий капюшончик з трикотажною підкладкою. Дуже зручний та комфортний дві. Штанці супер також комфортні, адже зручна пояс-гумка, яка не перетискатиме. Всередині махрова ниточка, дві прорізні кишеньки та зручний завужений кріп, тому вони закінчуються манжетами-гумками. Суперкомфортний комплект для занять спортом, прогулянок, а також для подорожей. Достатньо він також тепло. І не забувайте, що вдало обирати розміри для ваших малюків, приділіть хвилинку вашого часу і загляньте в таблицю реальних розмірів на сайті ilovemami.com.ua. А ми вам бажаємо вдалого шопу!